жовтні місяці починається зима. І я думаю собі, що вже пора би було, напевне, забезпечити ці сім'ї хлопців, які воюють, забезпечити твердим паливом і на зиму. От. Щоб це теж включити в порядок. Раз. Про забезпечення цих сім'ї. І слідуще, от вже декілька обласних рад прийняли, і нам, щоб прийняти, про визнання бійців добровільних батальйонів, учасників бойових, щоб прийняли, щоб це все прийняло. Тут підготовки особливості треба. Ось, Олександр, я доводжу до вашого відома, що питання харчування вирішено на бюджетній комісії дітей. Попередньо є рішення бюджетної комісії, є проєкт бюджету, передбачені кошти на харчування цієї категорії дітей. Ігор Олександрович, депутат районної ради.
Слава Ісусу, слава Україні! Фракція Сибори. На основі звернення виборців я хочу просто ініціювати внесення таких питань до порядку денного. Це питання до правоохоронних органів про негайне припинення політичних репресій та переселення громадських активістів та воїнів АТО, добровольців на теренах Кам'янського району. І таке ж питання сприймання, ну воно може бути включно гайного, сприймання громадським організаціям та активістам, які ведуть боротьбу з корупцією та з організованою злочинністю у Кам'янському районі. Це депутатський запит, так? Ні, це прохання включити на порядок денний, щоб вивчали інформацію для представників правоохоронних органів про цьому питанні. Хто депутатів буде питати? У нас є, чи немає запрошення? Начальника... Ну, давайте, якщо зараз немає, не готові, тоді я депутатський запит, Кам'янської ради, місцевої прокуратури в Кам'янському районі, до відділку поліції також в Кам'янському районі. Добре, так, також є у нас звернення депутатів до Верховної Ради Кабінету Міністрів і міністра охорони здоров'я з приводу добудови Рузненської амбулаторії. Є пропозиція також включити порядок денний. Хто за пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Хто за те, щоб є ще депутатські запити, звернення депутатів? Будь ласка, підходьте до мікрофону. Олег'яник Зоя Мусівна, депутат Верховної Ради. Шановне товариство, маю два запити. Перший на виконання рішення сесії по сімейній медицині за минулий рік. Ми договорилися, що всією громадами будемо допомагати сімейній медицині. І маю саме таке питання. У Ставчанах завдяки вихідцям з села канадійці тепер вже зроблена велика частина ремонту. Але машина, яку ще Юлія Володимирівна до свого обрання, балотування на пост президента у 2010 році, вона і досі стоїть на вулиці, немає гаража. Щоб поремонтувати нинішній, який ще раніше за Радянського Союзу був харчоблоком, потрібно збільшити 100 тисяч. Їх, звичайно, немає ні в районному бюджеті, ні тим більше в сімейній медицині. Тому є рішення і прохання до районної державної адміністрації, до районної ради виділити хоча б тимчасово до 25 тисяч гривень для того, щоб побудувати гараж, щоб та машина, і хочу, якщо хтось не знає, на медицину з 2008 року не поступила у районі нашого жодної нової машини. Тому питання не є великої ціни для перевиконаного бюджету, зокрема, ми чули вчорашній бесіді нашого президента, що тільки за півроку нинішнього перевиконання бюджету становить річний бюджет минулого року. Тому я думаю, що кошти ми знайдемо 25 тисяч гривень. І другий запит. Ви знаєте, що вже рік я піднімаю питання, щоб провести змагання районного рівня по долікарській допомозі, оскільки по підрахунках волонтерів 72% людей не мають поняття, як надати елементарну долікарську допомогу. Я проводила заняття в Ставчанах і в Кіцманській школі, повірте, цей процент набагато більший. І якщо ви хоч трошки слухали статистику, то з 5 тисяч людей, які кожного року гинуть у ДТП, а 40 тисяч отримують різні степені травм. І якщо б люди, які були на місці, знали до лікарську допомогу, ця статистика зменшилася би як мінімум на 40%. Тому є прохання, оскільки в нас, я знаю, є присутні
обласний депутат пан Андрій, і також до районної ради теж реєстрації під приводом пані дружини президента з 15 жовтня буде проведений обласний конкурс на серед учнів старших класів по наданню до лікарської допомоги. Перед тим нам треба провести районний. І є прохання фінансувати не тільки грамотами, це дуже приємно. Хоча б ці діти отримали певні грошові винагороди, тоді ми зможемо провести цей конкурс. Прошу спонсорів, багатих людей, а також розпорядників коштів в районі надати грошові призи, які ви дасте цим дітям прямо в руки. Дякую. Зрозуміло, Зарагнопіна, хто за те, щоб перше подати запит по приводу заділення коштів для ремонту